27 жовтня в Україні знову переводять годинники, а це означає, що спатимемо ми на одну годину більше, зате звикатимемо до нового часу набагато довше. Марія із Великих Гаїв – молода мама. Зимовий час зручний не лише для неї, а й для її малого сина. Особисто мені, наоборот, краще на зимовому часі, так само, як і для нього. Тому що коли перехід на літній час, в нього порушується режим. Тому я як мама, мені особисто ліпше на зимовому часі. Про доцільність переводу годинників двічі на рік нині сперечаються. В Україні у 2011 році намагалися відмовитися від цього, проте нововведення сприйняли не всі. Чи потрібна насправді зміна часу? Думки тернополян розділилися. Для мене так. Чому саме? Тому що більш використовується світловий день. Для мене особисто. Я не реагую на погодні ці явища, для мене так. Але багато людей, які мають захворювання певні, їм важко, на жаль. Я сам медик, то я це розумію. Ну, хоча більшість українців звикли вже до цього, але, на мою думку, все ж таки можна встановити єдиний в Україні час, підібрати більш-менш оптимальний, який буде для наших широт прийнятний, і встановити цей час, щоб люди вже цим не морочилися. Ну, це ж будете переводити годинник назад уже, назад. Ну, тим, що працюють люди, то тим дуже вигідно. Ви і ще світло не треба включати на роботі. От та і вдома. Я думаю, що не потрібно. А чому саме? Кілька слів? Так. Тварини переходять на літній чи зимовий час, не переходять. То для чого переходити люди? Переводячи годинник назад, ми повертаємося до нашого справжнього первісного часу, каже економіст Руслан Августин. За словами науковця, традиція змінювати час із літнього на зимовий і навпаки виникла у 1916 році у Німеччині. Перехід на зимовий час вигадали для більш ефективного використання світлового дня і економії електроенергії. На початку ХХ століття це було зумовлено саме причинами використання електричної енергії, оскільки був дисбаланс в споживанні цієї електричної енергії в ранкові і вечірні часи. Але з плином часу і зміною структури споживання електроенергії фактично зміст переходу на літній і зимовий час втратив сенс. Але традиція збереглася. Зараз же у країнах ЄС навпаки відходять від цієї традиції. В країнах Європейського Союзу проводились дослідження щодо використання, щодо економії використання електричної енергії в ранкові і вечірні часи. То значить, одні країни все-таки показують, що економія становить від 0,2% до 2%, а в інших країнах навпаки відбувається збільшення споживання електричної у вечірні і ранкові часи. За словами науковця, тепер вигода від зміни часу звелась до мінімуму. Структура споживання самої електроенергії, вона змінилася. І сучасні технології, вони дозволяють використовувати менше електричної енергії для освітлення тих самих приміщень. Структура споживання електроенергії змістилася більше на типу бутові прилади, які ми використовуємо в повсякденному житті. Ну, зокрема, холодильники, праски, мікрохвильовки. Вони використовують набагато більше електричної енергії, ніж звичайні банальні лампочки. У плані фізіології перехід на зимовий час більш відчутний для людей, які страждають хронічними захворюваннями. Більш чутливими до переходу на зимовий час є люди, які мають серцево-судинні захворювання та порушення ендокринної функції. А здорові молоді люди практично не відчувають цього переходу, і їм достатньо тижня часу, щоби адаптуватися до нового ритму. Щоб зміна часу була менш відчутною, медик радить більше перебувати на свіжому повітрі та вживати здорову їжу. Звичайно, перебування на свіжому повітрі, особливо в денні і світлі години, тому що саме тоді виробляються гормони щастя. Також повноцінно збалансовано харчуватися, побільше вітамінів вживати. Також обмежити вживання кави і алкоголю, тому що саме ці речовини можуть збивати ритм сну. Тому коли їх не вживати, людині все-таки буде простіше і легше адаптуватися.